Завтра ці маленькі скульптури з'являться у місті. Тож, виходьте в місто, шукайте, де вони знаходяться. А сьогодні ми вам розкажемо, що кожна скульптура означає та як вона пов'язана з містом. Я хотів розпочати такі невеликі історії про ці скульптурки. Почнемо ми, мабуть, з найбільш цікавої і найбільш незвичайної, яка приваблює всіх, хто знає про ці міні-скульптурки. Це «Кінг-Конг», всесвітньо відомий фільм. 101 рік тому Україну окупували більшовики. І на визволення України була направлена українсько-польська армія. В складі польської армії був один підрозділ, він називався «Дивізіон Костюшка», який складався переважно з американських пілотів. Одним із керівників цього підрозділу і пілотом був такий собі Меріан Купер. Після звільнення Києва від більшовиків його дивізіон передислокувався в Білу Церкву і розміщувався на аеродромі. Аеродром знаходився на сучасній вулиці Курсовій. І після цього він переїхав назад до Сполучених Штатів і перепрофілювався і став кінорежисером. І, як ви вже можете здогадатися, він став кінорежисером саме стрічки «Кінг-Конг». А він ще й взяв участь як актор. Тут ви бачите чоловіка, який запряг у плуг змія і оре ним землю. Це ніхто інший, як Микита Кожум'яка. Вже пішли легенди, що вали, такі здоровенні яри, які були вириті південною частиною Русі, зокрема, вони проходили через Білу Церкву. Їх саме Микита Кожум'яка, здолавши змія, запряг у плуг і проорав ними усю територію Русі. Скульптурка «Змієві вали» буде знаходитися у приблизному місті, де були ці вали. Всі ми знаємо, що наше місто заснував князь Ярослав. Його християнським ім'ям було Юрій, і, відповідно, наше місто, коли він заснував, він назвав на свою честь Юрів. Ця скульптурка – це ключ Ярослава, і кожен, хто захоче увійти до міста, він мусить знайти цей ключ. А ключ розташований в тому місці, яке поєднує, Ярослав його сховав в тому місці, яке поєднує саме ці дві назви. Ну, зрозуміло, ключ як ключ, а от як секрет зробити? І в мене ідея прийшла під час роботи, а чому не зробити ініціали? Скульптурки булава, ось вона знаходиться тут. Такий збірний образ українських гетьманів, які у свій час відвідували Білу Церкву. Кожна правляча людина, вона залишала після себе якийсь певний слід. Тобто такий певний меседж, щоб людина подумала, чого саме так, от, ну, кожен думає по-своєму. Наступна скульптурка під назвою «Золото Мазепи». Всі, мабуть, чули вже цю легенду, що Мазепа був надзвичайно багатим. За легендами заховав частину із своїх скарбів у нашому місті. Ось знаходитись вона буде у тому місці, де Мазепа залишив свій слід, який зберігся по наш час. Там є певна буде така щілинка, з якого буде йти світло, ну якби світло від золота. І ввечері, проходячи, можна буде це побачити. Максим Залізняк разом з Микитою Швачкою намагалися взяти наше місто, де знаходився на той час російський гарнізон, і ну, не змогли цього зробити. Будуть знаходитися на тому місці, звідки гайдамаки намагалися взяти Білу Церкву. Ви можете побачити там Магдебурзьке право. У 1589 році король наділив Білу Церкву Магдебурзьким правом. Це на сучасний лад, так би мовити, децентралізація чи створення громад. І маленька деталь – це печатка того часу. Печатка, значить, печать містка Білоцерковська. Ну, відійдемо трохи від теми військової і перейдемо до мистецької. Театральні маски, а символізує вона саме трьох видатних українських театралів – Леся Курбаса, Михайла Старицького і Панаса Саксаганського. Лесь Курбас у 1920 році вперше поставив в Білій церкві, в тогочасному театрі «Палас», поставив п'єсу Шекспіра «Макбет» українською мовою. А Панас Саксаганський, іменем якого названий наш сучасний театр, також багато зусиль доклав до розбудови театру.
а знаходитися вона буде неподалік від місця розташування тогочасного театру. Це не сучасна будівля театру Панаса Саксаганського. Наступна наша скульптурка присвячена скаут Славченко. Український скаутинг зародився у нашому місті. У нас був такий випускник Білоцерківської гімназії Євген Славченко. Він тут жив, і в 17-му році він почав роботу над українізацією скаутингу. Він написав підручник «Український скаутинг» і розробив статут першого в Україні скаутського загону. Передостання скульптурка – це бронепотяг Петлюри. У листопаді 1918 року почалося повстання проти гетьмана Скоропадського, директорії Української Народної Республіки. Почалося воно саме з нашого міста, з Білої Церкви, а саме неподалік від залізничного вокзалу, де розміщувався табір січових стрільців, які спершу захопили вокзал, тоді обезброїли варту міста і рушили на Київ. Ці останні – це Білоцерківський скіф. Нашими істориками була віднайдена карта, зокрема, Олексієм Стародубом, карта 1835 року, на якій він помітив кургани. Відповідно, в нашому місті ховали скіфів. Речі тих часів, зокрема, на південній Київщині було віднайдено такий меч Акінак, характерний для того періоду зброя скіфів. Ось, і відповідно ця скульптурка буде знаходитися у тому місці, де і зберігається досі цей меч. Скіф випустив свою стрілу, випустив її в історію, і з часом археологи знайшли наконечник самої стріли, яка десь знаходиться в тому закладі, де зберігаються такі речі. Ось, і ми можемо вже узнавати саму історію по таким артефактам.